всі їздять за кордон, щоб відпочивати. І тільки ці двоє, щоб працювати. Ваш покос. Дякую. Українські коміки-гастарбайтери Олежа Шевчук та Андрюлік Зрожевський знов готові до роботи. Цього разу в Латинській Америці. В смислі нелегальна робота. Неймовірна екзотика, небезпека для життя, шок, кайф і цілий океан гумору. Ведучі освоїть 4 шокуючі професії. Андрюлік бруду не боїться. А зароблені гроші витратять на власний відпочинок. Це особливості національної роботи «Амігос». Олежик, ти щасливий? Я щасливий, як ніхто. А ти щасливий? Щастя аж зашкалює. А знаєте, чого ми такі щасливі? Ні-ні-ні, ми не знайшли наркотики. Просто ми зараз знаходимося в самій щасливій країні світу, яка займає перше місце у світовому індексі щастя. Країна, яка повністю відмовилась від армії. В країні, назва якої перекладається як «Шикарний багатий берег». Особливості національної роботи тепер на багатих берегах. Коста-Ріка, Сан-Хосе, Олежик Шевчук. Андрюлік красивіший Зрожевський. Полетіли. Чуєш, Андрюш? Ау. А ти знаєш, що тут всі по-іспанськи говорять? А ну чо? Бо то, що це іспанська колонія. Колумб відкрив не тільки Америку, а й Коста-Ріку. Ні, Олежа, це все, звичайно, дуже цікаво, але ти нічого не помічаєш, ні? Не вистачає часу в руках. У нас перший раз за 4 сезони немає конвертів з роботами. Віддихнемо, ти думаєш? За що? За які гроші? Тож правда. Ну, дзвони, я щось набираю, рішай там. Я поняв, зараз позвоню. Кам'ять. Алло! Хто-хто? Коста-Ріко! Олежа Шевчук і Андрюлік. У нас нема конвертів. Так, да, оці з роботами. Добре, чекаємо. Дякуємо. Цього разу на заробітки наших ведучих занесло у Сан-Хосе. Це столиця і найбільше місто у Коста-Риці. Саме тут найбільша концентрація гарячих латиноамериканських красунь на один квадратний метр. А погода балує лише двома варіантами – сезоном безперервних злив або спекотним пеклом. Цікаво, чи витримують усі ці випробування наші хлопці? І чи зможуть заробити гроші? Ви бачите, який рівень поваги у ICTV до своїх ведучих? Всього один дзвіночок. І ось конверти за мить у нас в руках. А дзвонили б ми позичити гроші, то ніхто би навіть трубку не взяв. Лиш би сказали describe кіноч сі зі колен дзвон. Повір мені, я знаю, що я говорю, бо я не раз так робив. А я нагадую, що в наших конвертах знаходиться адреса та ім'я нашого роботодавця. Що там в тебе, Олеж? Я йду до гори, а ти йдеш на дно. Ну, до дна. До дна, лучше так. Сказав мені тост. Щасти тобі. І тобі удачки, Андрюш. Дивіться сьогодні у програмі. Смертельний номер. Як Андрюлік переплутав велетенську рептилію з цуциком. Бос, ну я його позвав, він поряд зі мною. Що робити далі? Як Олег відчув на собі, яка Коста-Рика на смак і запах. Не сама приємна робота. Кстати, не лише робота, а й запах. Чому Андрюлік ледь не підстрелив оператора? Що ти робиш? Що ти робиш? І куди через свою необачність потраплять наші робітнички у Сан-Хосе? А де ж там? А ось, сюди нам, сюди. Олеж, сюди. Ну що ж, конверти з адресами роботодавців на руках. І першим на роботу прокинувся Олег. Ну і оскільки в мене в руках цей прекрасний конверт, в якому знаходиться адрес мого роботодавця, тут ще в першій історії передачі з'явився пункт одіти такі от чарівні чобітки. Зачем вони, може, для цієї дороги невероятної, чи для цієї роботи я ще не розібрався, ну дайте мені пару минут і всі все побачите.
Ну що ж, добрий день. Мене Олег звати, я з України. Оскільки ви стоїте в центрі і у білій рубашці, ви бос, да? Взуття – це честь твоєї екіпіровки. Як я, це і ципок, і сумка. Ми будемо збирати какао. Какао? Оце круто! Я й уяви не маю, як його збираю, бо для мене це порошочок у банці. Але какао – це боби, тому тут треба і екіпіровка, і сноровка, і великий колектив. Ага, а можна потрогати? Це так його какао? На плантації боса 33 тисячі дерев. Оце я попав. Отак, акуратно відрізай кінчик. Ага, не можна пошкодити дерево і плод дуже сильно. Які лучше не трогати? Тут просто. Зелені не чіпаєш, бо вони зелені. Чорні теж, вони гнилі. А жовті – в сумку. А тепер питання, скільки треба костаріканців, щоб зірвати какао? Ну, одного я зразу освободив від його обов'язків. Сумку тримати можу я і сам. Тепер у мене дві сумочки одинакових. Раз, два. Я вирішив піти у хащі плантації, щоб самому зібрати найбільше какао і заробити найбільше грошей. Як мені об'яснили, ці чобітки не тільки потрібні для того, щоб захищати мої ножки від роси, а й від того, що тут є такі маленькі зміючки кислотного цвіту, яких практично не видно, і якщо вони укусять, то через сім можна вже повстрічатися з апостолом Петром. Раз. Мімо. Два. І. Три. Раніше в Коста-Риці було більше 100 тисяч гектарів плантації какао-бобів. Ну потім у них з'явився якийсь непонятний вірус грибок, який убив увесь урожай майже у два рази. Но вони беруть качеством. По двом причинам. По-перше, працюю тут я, а по-друге, все. За дві години я назбирав 300 бобів і вже трохи втомився. Бо іменно тут їх розрізають отаким способом. Уявіть собі, древні люди, які жили тут з 18 століття до нашої ери, навіть не здогадувалися, що всередині плоду є насіння, яке стане основою шоколаду і найсмачнішого напою у світі. А їли і робили напої з цієї білої слизі всередині. Ану, спробую. Цікаво, яке воно на смак. Какао-боби покриті такою пленочкою. Непонятною, і її дуже мало, але вона дуже і дуже вкусна. На вкус у мене навіть нема слів, як би це описати, але дуже похоже на агрус, який зварений у малині. При цьому додано трошечки апельсинки, яблук і фантазії шеф-повара. Але тут раптово мою роботу перервав крик боса. Сказав негайно йти на базу. Що я вже зробив не так? Опа! У Олега вже якась проблема. А Андрій про свої ще не здогадується. Клас! Люблю такі моменти життя. Коли йду на роботу, навколо мене природа, пташки співають, сонечко світить, вітерець в обличчя такий... Так, стоп. Асфальт закінчився. Судячи з мого досвіду, оце ось дуже і дуже поганий знак. Ну все, я вже наближаюсь до місця своєї роботи і зараз буду шукати свого роботодавця Жозе. Жозе, яке романтичне ім'я. Сподіваюсь, і роботка буде така ж саме романтична. Привіт, хлопці. Здоров, чувак. Як ти? Нормально, як у вас справи? А де Жозе? Де він зараз підтягнеться? Будемо сьогодні, мабуть, возити туристів, розповідати про цю красу, про ці джунглі. Коротше, я так гадаю, що мені сьогодні з роботкою пощастило. Ну, поки що посижу, почекаю боса. Ну чого? Компанія ніби непогана. А веселити людей, як ви знаєте, у мене в крові. О, а от і бос. Приветулі, як справи? О, Жозе, привіт. Андрій мене звати, я сьогодні ваш робітник. Ти там вже бачив наших крокодильчиків?
Які крокодили? Мені сказали, що це туристичне місце, ми будемо туристів возити. Ну ті самі, величенькі такі. Вони вже зачекалися на тебе. Вони, до речі, дуже полюбляють м'ясо білих людей. Я вже думав, що ніколи не зустрінусь з цими крокодилами, і тут ви, Джузе. Пішліть, покажете. Ходи! Крокодили. Знову, крокодили. От як знав, як знав. Виявляється, в мого боса є кілька великих туристичних човнів, на яких він влаштовує сафарі. Але перед тим, як привезти сюди людей, треба перевірити, наскільки крокодили сьогодні безпечні. І перевіряти їх будуть на мені. Лодка не дірява, не переживай. Ага, саме головне не впасти з них. Друзі, ну я вам так чесно скажу, я ще тут не бачив жодного крокодила, але руки трясуться. Дуже сильно. Враховуючи, що у цій ріці Тарколес найбільша кількість цих рептилій у всій Коста-Риці. Більше 500. Мій бос – найвідоміший дресирувальник крокодилів у Коста-Риці. І він по цій річці проводить екскурсії, показує людям крокодилів і виробляє різноманітні трюки з ними. Я свищу, і крокодили спливаються до лодки Жозе. Вон, дивіться, вже один пливе. Здоровий, 5-метровий. Давай, іди сюди. Бос, ну я його позвав, він поряд зі мною. Що робити далі? А він зможе застрибнути зараз до лодки нашої? Теоретично так. Мені це достатньо. Ні, ну ви це чули? Зараз 5-метровий гієна теоретично відкусить мені ногу. А чебурашкам смішно. Але мій безстрашний напарник, незрозуміло нащо, вже поліз на берег і виманює крокодила. А мені бос наказав тримати цю тварюку за хвоста. Ану-ка, потримай, але не здавлюй хвоста. Окей. Просто тримай. О, це, здається, наш хлопець, але він сьогодні вночі постраждав. Йому якийсь інший крокодил відкусив трошечки хвоста. Не бійся, вся його увага зараз там, куди дивляться його очі. Окей. Якщо буде кусати, то його. І тільки після цієї процедури я поняв, для чого ми тягаємо крокодилів за хвости. Так бос визначає, дресирований цей звір чи новоприбулий. Якщо на хвості є чіп, цей крокодил свій. І з ним можна показувати трюки для туристів. Ого! Хлопцю не подобається. Ого! Обережніше, хлопці! Це ж справжні алігатори! А тим часом і у Олега на роботі запахло смаженим. Коміда тіпіко, що у перекладі означає місцева їжа. І рівно по розписанню в 12:30 всі робочі мають її коштувати. Ну і я не буду цей весь текст говорити, а різко піду і попробую. Оказується, костаріканська кухня дуже схожа до української. Рис, фасолька, м'ясний стейк і тушені овочі. Будемо пробувати, яке воно. Може, і на вкус як український. І справді приємний сюрприз. Наситий шлунок у всі свої какао-боби я розколов набагато швидше. Назбирав цілих 2 відра. Тепер мені треба віднести їх у ту от стодолку, як у нас кажуть, для того, щоб вони продовжували процес ферментації. Що таке процес ферментації, я сам узнав сьогодні перший раз і для вас розкажу. Тут насінини з рештками солодкої м'якоті починають бродити. Що ми зараз робимо? Ми висипаємо готові какао-боби у цей резервуар для того, щоб вони на протязі 48 годин настаювались у цьому резервуарі під собственною температурою, тільки прикриті листками пальми. Чекати я 2 дні, звісно, не буду, але тут є контейнери, які вже пройшли ферментацію. Їх треба відкрити, розгрузити і доправити на наступний етап. Давайте я це буду робити, ага. Бо я не можу пам'ятати, чи то чобітки, чи то какао. Так, да, затягуй. Що, я залізу, не переживайте. І що? От інтересно хочу сказати, воно капець яке гаряче всередині. Через те, що какао-боби бродять, температура підіймається до 50 градусів. Саме завдяки цьому боби стають коричневими. Ого, просто невероятно. Воно таке гаряче, що просто капець.
Таке відчуття, як то, що семечки жарю в сковородці і мішаю їх не ложечкою, а рукою. Какао-боби були популярними в Коста-Риці ще до колонізації, а аборигени використовували їх як гроші. Я вже це бачу. Дайте мені 300 грам колбаски молочної, 200 грам сирка плавленого і вінішка іспанського хорошого. Здачі не треба. Але я маю не продавати боби, а віднести відферментовані ядра у сушилку. Завершаючий етап нашої роботи, нам треба оці всі какао-боби перевертати отак от, постійно ручками, для того, щоб на них не збиралася плісінь, для того, щоб вони максимально рівномірно висихали і ставали найвищої якості. Висушені боби мій бос продає на спеціалізовані фабрики, де какао обробляють, мелять, пакують і відправляють на прилавки. Виходить, я вже зробив всю свою роботу і мій робочий день закінчився. Дорогий мій бос, в мене сьогодні була максимально цікава для мене робота. Я у житті своєму усьорвав, рвав яблука, рвав грушки, сливи, абрикоси, персики. Но ніколи не думав, що життя мене столкне з какао-бобами. І сьогодні, дякуючи вам, я поняв повністю, як робиться цей процес. Ну, можна довго ділитися своїми враженнями. Ну, поділіться, будь ласка, зі мною моєю зарплатою. Скільки я заробив, скажіть, будь ласка, мені. Ти непогано попрацював. 10 000. Краще, ніж мої ледарі. Тому тримай. Чудовий заробіток. От Андрій порадіє. Якщо, звісно ж, виживе після зустрічі з диким крокодилом. Степан, ну заспокойся, тут всі свої, що ти психуєш? Під час екскурсії мій бос та його напарник отак обіймають і годують крокодилів. Чешуть їм животики на очах шокованої публіки. А тепер уявіть, якщо зробити ці обнімашки з крокодилом, який вперше потрапив до озера. Тому так важливо зараз перевірити кожного зубатого. Кайф! Але на другій точці на мене чекав неприємний сюрприз. Виявилося, тут я маю вийти з човна. Бос, а чого ви не спускаєтесь? Щось стрьомно трохи. Чисто, пішли. Але якби я гарно не свистів, основна робота – перевіряти крокодилів. Найбільше ризикує цей чувак. Він підзиває, дражнить і заманює крокодила на живця. Яка х**ня. О, тікає, тікає. Я дивлюсь хвости на наявність чіпа. Ну а бос не ризикує нічим, але показує прикольні трюки з ними. Дивіться самі. Всі готові? Зараз ми вирушили на пошуки царя цієї річки, здоровезного крокодила на ім'я Усама Бен Ладен. Усама Бен Ладен! На наступній зупинці бос вирішив дати моєму напарнику відпочити, а працювати приманкою вибрав мене. Треба шльопати по воді ось так. О, бачите? Почув. Іди сюди! Оу! Щось я не розумію, це наш крокодил чи ні. Якщо це не наш, він просто зараз може накинутись на мене. Оце прикол буде. Опа, він занирнув, а де він? Я вже хотів тікати, але бос сказав, що крокодил втратив до мене інтерес, бо я неправильно їх кликав. Треба не просто махати м'ясом, а створювати спеціальну вібрацію. Це, до речі, якийсь не наш крокодил. Він вперше в цій річці. Зараз ми будемо його приручати, щоб він жив тут. Хорош. Ви подивіться, вже після першого тренування крокодил як слухняний цуцик. Ну все, пливемо далі. Вон вони, дивіться скільки їх. На цьому п'ятачку... Не висови руку. Окей. На цьому п'ятачку 17 крокодилів. 12 наші, а 5 якісь незрозумілі. Зараз будемо дивитися, що це за хлопці. Якщо роздивитися хвіст на наявність чіпа не виходить,
то крокодилів перевіряють коронним номером. Так, не зрозуміло, це наш крокодил чи ні? One, two, three. Наш. Щороку на цьому крокодилячому сафарі гине близько 5 людей. Тому бос так ретельно змушує оглядати кожного крокодила. Але ще півгодини на цьому місці і бос дав команду пливти на берег. Ось ми і закінчили. Все гаразд, все готово для того, щоб зустрічати туристів. Бос, ну я рад, що у нас все вийшло добре, що я залишився зі всіма своїми кінцівками. І я вам так чесно хочу сказати, що це були не самі спокійні 4 години в моєму житті. Дякую вам за ці враження. Ну і хочу натякнути на гроші. Ти все зробив добре, але міг би краще. Трохи боявся. Треба було по воді хлопати не так, а так. Ти не знайшов спільної мови з крокодилами. Це ж не я, це нерви були. Ти мав би робити все, що я тобі казав, а ти не робив. Я маю повне право тобі не платити, але заплачу. Привіт крокодайлам. Дивіться далі в особливостях національної роботи. Як Олега підкосила небезпечна хвороба. От ви собі думаєте, чого я улибаюсь? Я не дурачок. Чому Андрюлік ледь не підстрелив оператора? Що ти робиш? Що ти робиш? І куди через свою необачність потраплять наші робітнички у Сан-Хосе? Алось, сюди нам, сюди. Алось, сюди. Тим часом на своє нове робоче місце вже майже дійшов наш Андрюлік. Шукаю Омара, ну, сьогоднішнього мого боса. І знаєте, що цікаве? Що в цій країні нема адресів, є тільки напрямки. Ось і мій бос знаходиться за 10 метрів праворуч від червоного забору. Ось червоний забор, рахую 10 метрів. 1, 2, 3. Андрій! Омар! Привіт, мене Андрій звати. Бос, скажіть, будь ласка, тут у вас пахне рибою? Я вже здогадуюсь приблизно, чим я сьогодні буду займатися, але все ж таки спитаю, що я сьогодні буду робити? О, то ти свій пацан. Риба-риба. Виявляється, мій бос – начальник єдиного прийому риби в цьому селищі. Ніхто не має права більше це робити, крім нього. Всі рибаки приходять до нього і здають рибу. Як я сьогодні буду ловити рибу – це вже мої проблеми. Спінінгом, сіткою чи своєю коронною вертухою. Зараз розберемо. Отам через 2 кілометри море. Отак, значить. Такої роботи в мене ще не було. Крутись, як хочеш. Я вже думав, що діла не буде. Як тут побачив магазин для рибалок. І в мене виникла ідея на мільйон. Ну ось я підійшов до риболовного магазину і буду зараз намагатися взяти обладнання в борг. Спочатку наловлю рибки, а потім віддам грошики. І хочу для себе щось взяти таке мощне, здорове, щоб рибку сразу пакс і все, і рибка готова. О. Добрий день. Оля. Дивіться, яка в мене ситуація. Мені зараз треба наловити дуже багато риби. Але спорядження в мене немає. І грошей поки що немає. Давайте домовимось, як ділові люди, ви мені даєте якесь спорядження. Я ловлю рибку, її продаю і гроші потім вам приношу. Добре? Да мені яке діло. Давай. Думаєш, ти тут один такий злитий? Все село ходить, позичає вудки. Що саме треба? Так, щось таке мощне, дайте мені. Є гарпун, сучасний і легкий у користуванні. Просто заряджаєш, натягуєш, і він готовий стріляти, тільки бажано не в людей. Клас! Головне, щоб сьогодні не нашампурити оператора. Я зрозумів. Давайте, я просто професіонал в рибалці. Оренда гарпуна на день коштує 5 баксів. Але з таким арсеналом я зароблю набагато більше. Дякую. Ну добре, надягну її. Дякую. Все, я погнав на рибалку.
ось і місце, де я буду ловити рибу. Дикий пляж. Ви подивіться, яка краса. У-ху! За 5 баксів до гарпуна в наборі йшла маска і ласти. Ну все, я тут зараз всіх порву. Ви знаєте, у порівнянні з місцевими рибалками я виглядаю трошечки дивно, бо вони ходять на рибалку з вудочками і в труселях. Але головне не зовнішній вигляд, головне результат. Ну, удачі тобі! Побачимо, який з тебе рибалка. А тим часом Олег з самого ранку якийсь дивний. Що ж це з ним? У житті кожної дитини в років так 16 наступає той торжественний момент, коли мама, тато, дід, бабуся всі сідають за стіл і починають рішати, куди дитині поступати. І от спустя деякий час я нахожусь в Коста-Ріка. І вже через 5 хвилин я познайомлюсь зі своїм босом і буду точно знати, ким я буду працювати в цьому житті. Ну, по крайній мірі, сьогодні. Коста-Ріка для мене якась нереальна. І люди тут щасливі. Ей, брове! Привіт! Привіт! Шикарні волоси! Шикарні волоси! І природа, і погода, і... Ностальджі. Похоже на Буковинську скорцу. Сфотографіруй мене хоч на фоні ковра. Але люди хоч і добрі тут, але трохи непунктуальні. Чекаю вже півгодини, а мого боса нема і нема. Може, у них таке правило? Ей, дядя, підвести? Ти я. Я класно. Скажіть, ви мій бос? Так, це я. Прекрасно. Чо запізнюється? Я? Так вийшло, пробки. Добре, що признає вину. Мого боса звати Джоал. І він, коли вийшов на пенсію, замутив невеличкий бізнес, який тепер годує всю його сім'ю. Як я зрозумів, на сьогоднішній момент я буду водієм цього прекрасного маленького автомобільчика. Буду розвозити людей куди треба. В ресторани, в магазини. В общем, желання клієнта для мене закон. Ну що ж, бос, освободіть, будь ласка, водійське місце для мене. І не дивуйтеся, що поля для гольфу тут немає. Ці мужики спокійно роз'їжджають по всьому Сан-Хосе. І раз на них їздять таксисти, в цьому точно є резон. Поїхали! Пура віда, як кажуть в Коста-Ріка. У Коста-Ріці кілька сот тисяч таких гольфкарів. Це так само, як в Індії тук-туки, тільки моє авто куди комфортніше. Шашки таксі не треба, місцеві і туристи і так все розуміють. Добрий день! Привіт! Дами, куди вам їхати? В Hard Rock Cafe. Туди? Сама прекрасна машинка на світі запрошує вас. Ну що ж, шановні дами, от Hard Rock Cafe. Дуже дякуємо! Гарного дня! Пура віда і вам. Все, щасливо, гарного дня. Не бажаєте? О, ні, вибачте. Де ти пішки? Костаріканські горді жінки. О, колеги. Ну як тут не привітатися? Добрий день. Класно. Гарна машинка. Крута. Тож електрична? Здається, я потрохи починаю відчувати на собі симптоми хвороби усіх таксистів – словесного поносу. Треба вам скинути на плешечку хорошої музики. Така Балкани, типа. Деспасіто, та-та-та-та-та-та-та-та, що-то там розбито. Як кажуть, ні гвоздя, ні жезла вам. Ну все, без куска хліба не залишусь. Можу грачувати де хочеш, люба мова мені по плечу. От машинка, здається, забарахлила. Годі базікати, Олеже! Ти подивись, як твій напарник вкалює. Ну, майже. Так, ну що, настав час моєї зброї. Твоя
Что ты делаешь? Что ты делаешь? Это тебе не у дяди. Це CCTV. Вода все ж таки в очі попадає, вона дуже солена. І ось зараз печуть. Андрюша, що ти не взяв удочку? Що ти, дебів, не взяв удочку? Зараз би собі сидів, спокійнесенько на бережку. Я вже здох. А ще жодної риби не спіймав. Тільки що був великий косяк риби, треба було бути дураком, щоб не поцілити в них. У нас. А, це риба-папуга. Бачите, яка вона кольорова. Ловиш рибка сьогодні велика та маленька. Угадайте, що в мене є. Там-там! Фу, чуть не вдарив. Сили покидали і мене, і оператора. Тому я вирішив, що усю рибу не зловиш. І так добре попрацювали. Пора до боса. Це найбільший улов в моєму житті. Ви подивіться, скільки риби. Останній раз я стільки риби бачив тільки по National Geographic. О, молодець, який я сьогодні. Омар, Омар, ти подивись, скільки я тобі риби сьогодні приніс. Клас? Хорош? Скільки кілограмів? 13,5 кілограмів сьогодні натягав. Бос, ну і що ви мені скажете насчет грошей? Так, ну це мало, це дуже мало, це вже краще. Самий раз. Заробив я сьогодні 14 тисяч колонів. Це на секундочку $28. Дякую вам, бос, непогано ви тут заробляєте. Mucho gracias. Що, рибу куди? В холодильник? Давайте я вам допоможу. $28, щоб не допомогти. $28 і мінус 5 за оренду гарпуна. Все одно непоганий заробіток. Я собою задоволений. Молодець, Андрій. Викрутився. А що ж там Олег? Поки клієнтів я бачу в нього не густо. Я не знав, чому мій дерчик відмовлявся їхати, тому подзвонив босу. Той під'їхав, поковиряв ключем, і мій гольфкар якимось чудом знову запрацював. Але я втратив багато часу, ще й боса роз'їздив, тому був вимушений йти на крайні міри. Шановні костаріканці, нікому не потрібно таксі. Таксі не треба? Найкраще, економне, електричне, з вітірком, по набережній зоні. Вмовляння клієнтів мені не додали, прийшлось знову кататись по місту. А конкуренція тут висока. Ціни на гольфкари коливаються від 5 до 10 тисяч доларів. Но, звісно ж, у мірі гольфкарів був і свій мажор. А іменно самий дорогий гольфкар коштував 39 тисяч євро. І чого він стоїв так дорого, цей гольфкар? Тому що над його створенням працювали такі концерни, як Porsche, Ducati, Aston Martin і Volvo. Я вже думав, що прогорів і не знайду нікого, як тут.
Добрий день. Привіт. Привіт. Куди їхати? Велей. Ну, я як любий другий таксіст питаю, покажеш дорогу? Хорошо. Найтлайф, the casino, the bars. Все тут є? Дискотечки, казино, да? Все, тут ми приїхали. Якщо я зароблю пару рублів, то можна сюди приїхати перекусити. Суші тут бомба. Все, давай. О, спасибо. Гроші йдуть прямо до мене. 500, 600, 610. До речі, місцеві таксисти на гольф-карах абсолютно звільнені від податків. Бо, по-перше, бережуть навколишнє середовище, а по-друге, пішоходів. Хвилинка цікавої інформації. В Коста-Ріка абсолютно законно можна їхати за рулем п'яним. Ну я і всі особливості національної роботи за те, щоб всі водії були тверезі за рулем. Таксі? Звісно. А відвезеш на пляж? На пляж відвезти? Yes. О, дякую. Пура віда. Коло мене. Я вже і так був радий заробітку, як тут, товариші, джекпот. Тоді 500 цих вмісних грошей. Ну, це нормальна ціна. Сіда, хай буде та. Я поняття не маю, що ви мене питаєте, але Коста-Ріка мені дуже подобається як країна. Тут всі улибаються, щасливі. Але, як виявилося, зря я радів. Цього разу мене настигла не хвороба, а страх і ужас всіх таксистів світу. Балакучий пасажир. Залишилося останнє завдання. Ола, сеньора, це я у вас маю забрати ці ананаси, да? У вас забираю і везу, да? Куди треба, на другу точку вашу. Від сьогодні я буду працювати доставщиком ананасів. Ананаси я швидко доставив і одразу до свого боса. Зачем? Ви самі добре знаєте. Моя гордість і пошана, мій бос. А ну чекайте, ще не тіште зі мною, бо ще не знаєте, скільки я заробив. Заробив так собі, і нерви потріпав мені. Тому от тобі 1000, а решта моя. Кроме спаленого обличчя, я заробив ще сьогодні косарик колонів. Колони називаються тут гроші, да? Косарчик? Ай, ну ладно. Зато покатався від душі з вітерком. Нормальний електромобіль. Вам удачі, Коста-Ріка. У вас хороші. Пура віда. Пура віда, щоб було всігда. Ну що ж, хлопці, непогано попрацювали. І без зайвої скромності скажу, дуже пристойно заробили. Цікаво, що ж вони вигадали для свого вихідного дня. Андрюш, як ти попрацював, скажи чесно? Дуже важко, тяжко, я не відчуваю себе. А ти як відпрацював? Як завжди, на ізі. На ізі, да. Ой, взяв і тако викинув цей юмор туди, на брусчатку, там, де йому і місце. Працював я також важко, і мене болить все тіло. І спина, і м'язи. І давай сьогодні відпочинемо для себе. Фу, ну що, відпочинемо. Тим більше ми можемо собі це дозволити. Ви вже нас вибачайте, але цей відпочинок буде для себе. Тим більше ми можемо собі це дозволити, і правила нашої передачі теж нам це дозволяють. В яких чітко сказано, що всі чесно зароблені нами гроші з Андрюліком ми можемо потратити на будь-який відпочинок. Відпочинемо! Навіть кричати не можу, так втомився, так втомився. За відпочинок цього разу домовлявся Андрій. Тому, коли ми йшли темними, вузькими вулочками, я все губився в догадках. Де ж там? А, ось, сюди нам, сюди. Олеж, сюди. О, ось ми і прийшли на наш відпочинок. Так. Нас розсіляють з Олежиком по різним номерам. По різним кабінетам і сказали роздягатися до трусиків. Це що, воєнкомат у вас чи що? От як ви собі уявляєте спа-масаж? Десь так приблизно? Я теж так думав, але це Коста-Ріка, дітка. Тому
А я уміщаюся на цю вашу кушеточку чи ні? А знизу, кстати, горить свіча. Я там брови не спалю? А хочете, покажу мініатюру сільський туалет? Занято! Олешко, ну як ти там? Я кайфую. Ну я теж. Мені масажирують голову. Прикинь, мені теж. А совпадіння? Не думаю. А через кілька хвилин ситуація помінялася кардинально. Олег! А? Олег! Що? Олег! Що, Андрій? З мене труси зняли. Ну, зняли з нас двох труси, так? А? Ну, ми ж за це заплатили гроші. Ні, за це я гроші не платив. Ти поняв, це іменно ті жінки, які лізуть туди без мила. Але інкомасаж виявився реально крутою штукою. Вже через кілька хвилин я просто оказався в раю. Шановні глядачі, я не знаю, як ви нагрішили, але нагрішили ви плотно, що вам приходиться в суботу зранку дивитися на це лице. Це був справжній, нормальний, адекватний відпочинок. І ми по-справжньому відпочили. І знаєте, шановні мужчини, от від імені нас хотіли би вам сказати, якщо вам жінка і закладає ноги на шию і спускає їх, то, по крайній мірі, хай вона це робить безплатно, а не за гроші, як ми сьогодні заплатили з Андрюліком. Тримайтеся купи, мужчини! Все буде у вас добре. З вами був Андрюлік з Рожевського. Олежик Шевчук. Особливості національної роботи. Побачимось на наступному тижні. І обов'язково кайфанем. Ох, як завжди.